Фізіологічна потреба людини в цукрі – 50-100 грамів на добу. Для літніх чи малорухливих людей, які легко набирають вагу, норма цукру повинна бути мінімальною. Тернополяни кажуть, навіть якщо цукор подорожчає, відмовлятися від цього солодкого продукту не будуть. Проте їсти його будуть менше. Цукор треба, щоб не дуже дорожчав. Цукор – це така необхідність, яка треба, щоб вона була дешева, не така дорога. А я знаю, що зараз всі налаштовані на те, щоб ціни на цукор підняти, тому що ті, хто вирощують бур'як, його здають, вони все бідні. Якщо він подорожчає, то не будемо чай пили з цукром, будемо пили, підсолювали трошки, будемо солею. Сім'я моя вживає, я знаю, на рік часу мішок йде у нас. Ну і що, ми ж так економимо потрохи. Через те, що трохи він так і тепер за дорогий, ну а як далі, то не знаю. Цукор любимо, але так багато цукру не вживаємо. Не знаю, наскільки буде подорожчання, поки що такого не чула. У головному управлінні економіки Тернопільської облдержадміністрації запевняють, різких коливань ціни цукру не буде. Не буде і дефіциту солодкого продукту. Цього року на Тернопільщині цукрового буряка посіяли достатньо. Вже почали його збирати. Врожайність, каже влада, порівняно з минулим роком зросла на 11%. Вищою є і цукристість. Крім цього, в області запровадили декларування цін на цукор, яке регулює як оптову, так і роздрібну вартість солодкого продукту. Можливий рівень торгівельної надбавки – 10%. На даний момент ціна середня по області складає 6 гривень 42 копійки. Це є офіційна ціна, середня виведена по виробниках і по торгівельній мережі. Вона є нижчою, ніж в цілому по Україні. Цукру в достатній кількості, купляйте і далі він буде по такій ціні. Незначні коливання можливі, тому що ціна на газ може зростати, але якихось критичних зростань ціни на цукор не буде. Купити дешевий цукор на Тернопільщині, каже Галина Воляник, можна і під час ярмарків сільськогосподарської продукції. На останніх за кілограм цукру просили 6 гривень. Особливо в осінній період і до різних свят проводяться ярмарки, які будуть далі проводитися. Так, наприклад, в серпні місяці реалізовано по 6 гривень на ярмарках 1178 тонн цукру на суму 6,7 мільйонів гривень. Тому цукру є в достатній кількості. По 6 гривень його можна придбати.